Вітаю! Ми – єдині переселенці з Херсонської області. Наразі перебуваємо у Кіровоградській області, у місті Олександрія. Після 24 лютого 2022 року були вимушені покинути свій дім. Але і під окупацією жити країни-агресорки – це не варіант і це не виход. Тому ми були вимушені переїхати в більш безпечне місце, так як дитині всього-навсього 5 років. Живемо з дитиною на 5 тисяч гривень на місяць, яких нам категорично не вистачає просто на існування. Так як треба заплатити за житло, купити продукти харчування і засоби гігієни. Тому ми дуже просимо вашої допомоги. Так як залишились просто без средств на існування. Наші ресурси вже вичерпані. На роботу ми устроїтися не можемо, так як переселенців на роботу брати не хочуть, пояснюючи це тим, що це просто ненадовго. Тому ми дуже благаємо вашої допомоги. Допоможіть нам, будь ласка.